Наталія з Києва важила 112 кілограмів і на силу знаходила гарні речі по фігурі. А тепер сама заробляє на одязі плас-сайз. Я надихаю жінок ставати гарнішими незалежно від ваги. Тому що вага не впливає абсолютно ні на що. Ні на досягання цілей, ні на здійснення мрій. Абсолютно ні на що. Вага впливає лише на ваше здоров'я. Наталя завжди мала таку фігуру. Останні кілька років її вага була в межах 90 кілограмів. Я завжди була пишна і розкішна. У мене ніколи не було комплексів. Я знала, що я зірка. І в яку б я компанію не пішла, я знала, що вся увага буде на мені. Та після 24 лютого вага різко збільшилася до 112 кілограмів через сильний стрес. Щоб вийти з пригніченого стану, жінка з головою поринула в улюблену справу – макіяж. Наталя мала відповідну освіту, досвід і блог, і в жовтні 2022 року наважилася відкрити власну студію у Києві. Я зрозуміла, що я хочу дарувати людям красу і піднімати жінок з ніг, піднімати їх емоційний стан і робити їх красивими. Клієнтки з'явилися одразу, адже Наталя давала більше, ніж просто мейкап. Я допомагала їм, знаєте, виходити з тієї емоційної ями, показувала, якими вони можуть бути гарними, що їм потрібно за собою дивитися, щоб вони завідували самі своєму чоловікові, що йому досталась така лялечка, як вона. Аж тут сама Наталя зіштовхнулася з проблемою. Через набір ваги знайти стильний одяг було вкрай складно. Я зрозуміла, що наш базар, наш ринок не має класного одягу на гарних, пишних жінок. Якщо воно є, то воно таке, що тако закривай очі і не дивись навіть. І я почала ходити по секонд-хенду. Жінка почала показувати свої луки в блозі, і підписниці цікавились, де вона бере такі гарні речі. У той же час, у серпні 2023 року, Наталя наважилася на баріатричну операцію, адже вага вже впливала на здоров'я. Але це я зробила не через те, що мені було некомфортно, не через те, що я була не впевнена в собі. Ні, я зробила це через любов до себе і через своє здоров'я. Уже за 2 місяці жінка скинула 15 кілограмів. Стильні речі секонд-хенду стали на неї завеликими, і якось вона спробувала продати їх через соцмережі. З першого разу продала все, адже одяг був не лише гарний, а й недорогий. І Наталя зрозуміла, це її ніша. Я зрозуміла, що я можу бути тією жінкою, яка задовільнить потреби такої ж самої жінки, як я. Для мене це просто ритуал і така, знаєте, охота. Я на секунд йду прям як за охотою. Незважаючи на те, що студія макіяжу приносила прибуток, у жовтні 2023-го Наталя вирішила її закрити. Бо відчула, що досягла всього, чого хотіла, та зосередилася на речах із секонд-хенду. Знаходить і продає одяг на будь-який гаманець – від 50 до 600 гривень за річ. В мене речі розлітаються, як гарячі пиріжки. От минулого разу в мене за 40 хвилин, продалося більше, ніж 120 речей. З кожної проданої партії Наталя віддає 1000 гривень на ЗСУ, а ще проводить марафони з макіяжу та донатить з них. Сьогодні вона важить 85 кілограмів і надихає жінок любити себе в будь-якій вазі. Та мріє створити власну колекцію стильного та доступного одягу для пишних жінок. При будь-якій вазі можна бути зіркою, можна бути топ-1.